Як зрозуміти, що взуття вашій дитинці ще замале? Привіт! Я Марина Єлисеєва, фізичний терапевт та мама двох доньок. Якщо ви замічаєте, що дитинка під час прогулянок перестала стрибати, вести активний руховий спосіб життя на вулиці, часто хоче присісти чи шкутильгає під час ходи, це є суб'єктивною ознакою того, що вже взуття замале. Але якщо, коли ви знімаєте взуття і ви бачите, що ніжки дитинки мають отакі підігнуті пальчики, це є головною ознакою, що взуття для дитинки вже замале. Тому давайте з вами згадаємо, що для того, щоб стопа дитинки розвивалася фізіологічно та м'язи її завжди працювали, у передньому відділі стопи повинен бути простір для того, щоб формувалася звичка відштовхування великим пальчиком стопи від підлоги. Якщо по довжині стопи ще взуття відповідає, але ви бачите, що взуття стискає стопу з боків, то таке взуття теж буде вже замалим.